Звільніть наших рідних. Програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів. Доброго дня всім, хто слухає нас в прямому ефірі. Це програма «Звільніть наших рідних». Під час війни наша програма розповідає історії людей, міст, сіл і цілих регіонів, які опинилися у полоні російських окупантів. Ми говоримо про воєнні злочини Кремля і його військ щодо українського народу. Ця програма є ініціативою об'єднання родичів політв'язнів Кремля і виходить за фінансової підтримки Європейського Союзу. Ведучі Анастасія Багаліка та Ігор Котеляни. Разом з нами над випуском працюють звукорежисер Ірина Нижник та відеоредакторка Таня Марія Литвинюк. Сьогодні будемо розповідати вам дивовижну історію полону з хеппі-ендом і з сміливістю, з мужністю і з такими сподіваннями на звільнення нині окупованих територій. А поки, нагадаю, мешканцям Запорізької області, до речі, наша програма сьогодні саме Запорізькій області буде присвячена. Так от, для мешканців Запорізької області працює телеграм-бот для документування воєнних злочинів. Він називається «Енергодар СОС». Він створений для мешканців тимчасово окупованих районів Запорізької області, які досі вимушені перебувати під окупацією або ж виїхали в певний момент з-під окупації. Ви можете безпечно для себе повідомити про воєнні злочини росіян, свідками яких ви були. Ця інформація буде використана для притягнення винних до відповідальності в українських і міжнародних судах. Знайти «Енергодар СОС» дуже просто. Ви можете зробити це, відсканувавши QR-код на екрані, якщо ви дивитеся нас через соціальні мережі, або заходьте в Telegram, набирайте «Енергодар СОС» одним словом, і бот з'явиться в результатах пошуку і зорієнтує вас, як саме правильно передати наявну у вас інформацію. Ну а далі до теми нашої програми, і, Настю, слово тобі. Сьогодні у ефірі «Звільніть наших рідних» ми почуємо історію Станіслава Захаревича. Станіслав є головою Софіївської об'єднаної територіальної громади, це Бордянський район Запорізької області. Після початку повномасштабного російського вторгнення він пробув у російському полоні 34 дні. Працівники так званої окупаційної поліції просто увірвались до нього додому і викрали його. Громада, яку очолює Станіслав, досі залишається окупованою, а він сам допомагає жителям громади, які виїхали на підконтрольну Україні територію, і підтримує людей, які залишились в тимчасовій окупації. Станіславе, доброго дня. Доброго дня. Дякую, що погодились поговорити. Попри те, що події, про які ми сьогодні будемо говорити, не всі, а саме та частина, яка стосується вашого полону, сталося це вже майже рік тому. Але я так розумію, що спогади досі доволі живо відтворюються у голові. Таке неможливо забути. Так. Давайте трошки дамо нашим слухачам і слухачкам уявлення про те, що відбувалося після того, як прийшли росіяни. Прийшли вони фактично одразу 24 лютого, в перший же день повномасштабного вторгнення, я так розумію. На території моєї громади російські окупації з'явилися 26 2022 року. Це була величезна колона бронетехніки, яка пройшла трьома населеними пунктами. Це близько одиниць. Вони йшли в сторону Маріуполя, частина розділилася і на наступний день увійшла до міста Бердянська. Саме 26 лютого і вважається датою початку окупації нашої громади. Активних бойових дій на не велось, Збройних сил України в той момент вже не було на території нашої громади, просто територію пройшли. Перші кілька днів зникло було світло, були перебої зі зв'язком, яка була поставлена нами задача як органом місцевого самоврядування, це забезпечити нормальне функціонування об'єктів критичної інфраструктури. Це на тих територіях, де є водопостачання, водовідведення, заправи швидкої допомоги. І доволі серйозною проблемою в перші дні війни, і навіть тижні, це було випіння хліба. Так як були перерізані основні комунікації, окупанти встановлювали власні блокпости, і фактично всі шляхи постачання зупинені були. Паливо зникло вже фактично 25 лютого на всіх заправках, які були, і для було важливо
тримати територію, ну, скажімо так, в належному стані. І я дуже вдячний підприємцям, які на той момент вони допомагали заправляти швидку допомогу, допомагали випікати хліб. На території громади було два підприємства, які з його випічкою допомагали навіть сусіднім і селам, і навіть сусіднім громадам з цим же хідним продуктом. Крім того, був млин на території одного з сіл, який забезпечував постачання крупи в той момент, коли все було перерізано. На початку березня на території громади окупанти встановили два блокпости. Це було в районі Софіївського перехрестя, а також в селі Зеленівка. Ці блокпости контролювали Бердянський енергодар Васильівка, дорогу на Запоріжжя. З чим це було пов'язано? В місяці активно почався біженців з Маріуполя, і всі маріупольчани рухались саме цією дорогою. Тобто це була основна артерія, яка давала змогу жителям міста Маріуполя виїхати на підконтрольну територію України або за кордон. І окупанти встановили свої блокпости, щоб контролювати цей потік. Ми намагалися, наскільки це було можливо в тих умовах, допомагати біженцям, розселяли їх по комунальних закладах, це було виділено садочки, будинок культури, де проживали біженці з Маріуполя. Наші жителі дуже добре зустріли переселенців і допомагали їх, надавали прихисток на ніч, допомагали з паливом, хоча тоді був дуже великий того, щоб люди могли дістатися міста Запоріжжя. Наприкінці березня потік переселенців дещо знизився, і окупанти тоді зняли свої блокпости. Крім того, в середині березня ми вивчали питання доставки гуманітарної допомоги на територію нашої громади. На той момент були відкриті деякі гуманітарні коридори, і ми двічі їхали. Спершу це легковий автомобіль за ліками до міста Запоріжжя, так як територія громади сільська, і крім того, що ліки зникли в перші дні, то дуже швидко, ну, не лише зникли, а зникли і ліки. Тому ми їх доставляли це в середині березня. І також було відправлено нами автобус шкільний, який з одного боку допоміг евакуювати бранців із Маріуполя, які були в місті Бердянську, до Запоріжжя. А на зворотньому шляху в Запоріжжі його навантажили гуманітарною допомогою, ліками, засобами дитячого харчування. Автобус прибув на територію громади, дещо окупанти забрали по дорозі, переважно перев'язувальні матеріали. І нам тоді вдалося трохи підтримати територію, тобто харчування, памперси, памперси для дорослих тощо. Але вже наприкінці березня всі гуманітарні коридори були перекриті, і доставити допомогу практично було нереально. Я так розумію, що якраз ця така бурхлива гуманітарна діяльність, вона і привернула увагу росіян, і вони почали до вас навідуватись. Чи як це відбувалося? Чи вони погрожували, чи вони викликали на бесіди, чи просто прийшли і затримали без пояснень? Взагалі з росіянами до 25 квітня я ніяким чином не пересікався. Угу. Тобто коли стояли по території блокпости, я пересувався польовими дорогами. Тобто від одного села до іншого польовими дорогами, ми це все дуже добре знали. Знали, як можна об'їхати ці блокпости, в тому числі і з гуманітарною допомогою. Лише, якщо не помиляюсь, це було 16 березня, мені зателефонувала була одна із працівниць сільради, яка сказала, що зі мною хоче поговорити товариш начальник. Тобто вона йшла по селу, її зупинили військові і почали телефонували мені. Взяв трубку той, хто представився командиром загону ДНР, почав погрожувати мені, щоб вимкнули вуличне освітлення в селі. Я розпорядження Запорізької обласної військової адміністрації про режим світломаскування, і я дотримуюсь розпорядження. У відповідь він почав погрожувати, що будуть проти мене лише мені, а постраждає. Тоді я зв'язався з безпосереднім керівництвом, яке, скажімо так, було зелене світло на вимкнення світла, вибачте за тавтологію, по одній з вулиць. Коли окупанти покинули блокпост, то ми знову перейшли до режиму світломаскування. І
до дня, коли вони до мене приїхали, я жодним чином з ними не пересікався. Як загалом в Софіївській громаді місцеві відреагували на те, що зайшли росіяни і там протягом, не знаю, перших тижнів вже там намагалися, скажімо, встановити якийсь контакт, керувати громадою, роздавати якісь накази, які взагалі були реакції? Ну, перше, нам пощастило, громада невеличка, і це пунктів розміром від за кількістю населення від 40 до 600 жителів. Тобто великої уваги окупантів громада довго не були зосереджені переважно на більші населені пункти та на міста. Тому постійної дислокації у нас не було, і це в принципі давало мені змогу керувати громадою. У людей дуже велика паніка. Люди боялись, ми бачили, як летять ракети, ми бачили, як летять ворожі винищувачі, вертольоти, як відбувається рух техніки сотні одиниць. Це надзвичайно гнітюче було враження. Я пам'ятаю, якою була велика паніка, коли оголосили першу повітряну тривогу. І це якраз той період, коли було проблеми зі світлом, тому що кілька днів світла не було. Я інформував населення через свій Фейсбук, люди могли задати мені питання в Фейсбуці, зателефонувати, коли це було можливо, коли був звернутися безпосередньо до мене додому, теж приїжджали. І найголовніше це була психологія, тобто заспокоїти людей, тому що, як я вже озвучував, всі комунікації були перекриті, громада опинилася фактично в оточенні, тобто військ російських на території громади немає, оточені з усі бічі, будь-якої миті окупанти можуть прийти. Надзвичайно гнітюче враження справив кінець березня, коли ми раділи за звільнення Чернігівщини, Сумщини, а з іншого боку побачили злочини російських окупантів в Ірпені, Бучі тощо. Тоді з території громади розпочалася перша хвиля міграції. Це був кінець березня, початок квітня, коли молоді дівчата, а також мами з дітьми дістатися міста Запоріжжя для того, щоб виїхати з окупації, боячись саме за своє життя. Тобто психологічно було надзвичайно складно. В квітні ми розуміли, що окупанти посадили свою владу у містах, у великих населених пунктах, і рано чи пізно прийдуть до нас. Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, ми спілкуємося у ефірі «Звільніть наших рідних» зі Станіславом Захаревичем, головою Софіївської об'єднаної територіальної громади. Це Запорізька область, громада досі залишається окупованою. Сам Станіслав Захаревич пробув 34 дні у полоні росіян. Станіславе, скажіть, вони від вас під час полону вимагали щось? Ну, от ми знаємо, що дуже з багатьма заручниками вони там намагаються записати відео, намагаються схилити їх до співпраці, або одразу там від перших годин починають шити якісь справи про шпигунство, чи про тероризм, чи ще про щось. А є така, є частина людей, яким взагалі нічого не кажуть і не вимагають, і водночас ніяких звинувачень не уточнюють, просто отримують. Як було у вас? Скажімо так, всього було потрохи. Спершу, коли вони прибули до мене 25 квітня, це було троє осіб, двоє так звані представники поліції, це місцеві, один представник ДНР, який очолював цей, так би мовити, загін. Вони сказали мені запропонувати посаду виконуючого обов'язки мера міста Приморська. Начебто їм відомо, що я такий хороший і тому подібне, що мене люблять люди, і тому вони мені пропонують таку діяльність. До того ж, їм відомо, що я був депутатом раніше Приморської громади, мене Приморська громада, мовляв, знає, тому необхідно, щоб я зайняв цю посаду. Тому що мені це не цікаво, в мене є мої 11 населених пунктів, я Приморськ, де мене інтересу не представляє в мирний час, як для потенційного керівника, так і тим паче у військовий час. Вони сказали, у мене немає вибору. На той момент до мого будинку вже підходили жителі села, які розуміли,
вже було до двох десятків осіб, і сказали, що змушені запросити з ними на кілька годин. Жителі почали, жінки оточили їхню машину, а підприємці місцеві хотіли перекрити дорогу, виїзд від будинку. У відповідь на що денеєрівець почав кричати, розмахувати руками: якщо я не поїду по-хорошому, то тоді в село увійдуть російські війська і буде попередити люди. Я тоді попросив людей відійти, і мене, скажімо так, відвезли до відділку поліції міста Приморськ. Там протягом 7 годин мене вмовити зайняти цю посаду, тобто там, напевно, за два десятки людей зі мною. Наприкінці зайшло двоє в масках, один був... кинув мене потім до карцеру, це начальник карного розшуку Міністерства безпеки ДНР, а також поліціянт-зрадник із Бердянська. Вони спробували вже більш жорстко, скажімо так, донести мені свою позицію. Я не погодився, і тоді ми кинули до карцеру колишньої колонії номер 77 міста Бердянська. Головне, що вони мені від мене хотіли, це те, щоб я очолив громаду. Начебто вони провели якесь міфічне соціологічне опитування, яке говорить, що я перейду на їхній бік, то 80% моєї громади, 60% Приморської підуть, умовно кажучи, за мною. Ну, це був повний абсурд і не відповідало абсолютно дійсності. Станіславе, ви говорите, що це відбувалося протягом 7 годин, тобто вони вас намагалися вмовляти. А що саме відбувалося протягом цих 7 годин, і що вони, яким чином вони намагалися змусити вас піти на співпрацю? Мене в відділку поліції і завели в кабінет, де знаходили, за один стіл посадили мене, а за інший приходили по черзі місцеві зрадники, кожен з яких розповідав свою історію, чому він перейшов на бік росіян, як він допомагає людям, що він рятує власне життя, або він рятує життя своїх рідних. Вони намагалися таким чином показати, що, ну, як вони мерили, що з нами працюють всі, будеш працювати і ти. Для них було, ці люди заходили без масок, і от, смотри, ти же їх знаєш. Я кажу, ну, знаю, так. Потіть, вони нам допомагають, і давай ти будеш роботи. Тобто таким чином вони намагалися мене, хтось говорив, що зробив це, щоб не голодувала сім'я, хтось сказав, що це під катуваннями перейшов на бік окупантів, дехто намагався там людям допомагати. Тобто от це те, що відбувалося протягом 7 годин. Окрім таких, скажімо, м'яких способів впливу на вас, да, тобто, судячи з вашої історії, вони намагалися створити таку картинку, ну, де один ви на цьому білому світі залишились, хто не пішов до них на співпрацю. Да? Тобто немає альтернативного шляху, і ви маєте подивитися, наприклад, інших і також погодитися. Але ми дуже багато розповідаємо в нашій програмі історії полону цивільних, і далеко, ну, скажімо, рідко, коли такий вплив з боку окупантів обмежується м'якою силою, да? Дуже часто вони погрожують, катують, б'ють, знущаються, погрожують розправою над рідними людьми, і звичайно, що в той момент, да, дуже багато людей погоджуються на все заради того, щоб зберегти своє життя або життя своїх рідних. От чи були такі спроби, скажімо, вплинути на вас так по-жорсткому? Думаю, що перший день був відносно м'який, вони мені лише натякали на те, що мене будуть катувати. І в останній момент той зрадник, який з Бердянська, коли денеєрівець на нервах того, що я не погоджуюсь, то він сказав, ну, розумієш, тебе два дні тебе відпрацюють, ти втратиш здоров'я і все одно погодишся. Тим не менше не чіпали. Позиція м'якої сили завершилась на четвертий день вже мого перебування в карцері. Це було 28 квітня вранці, коли російські спецслужби катували дідуся більше півтори години, а потім завели і мене. Катівня, як ви розумієте,
довгий стіл, за яким дві лавки, знаходилося в кімнаті, крім мене, це той денерівець, який був, також був один чоловік товстий без маски і двоє в масках. По праву руку було дві полички з інструментами, які були схожі швидше на садові інструменти, ніж щось інше, тобто колючі, ріжучі і так далі. І також був стілець з електрикою, посередині було дві великих баклажки з водою, ну і підлога була та водою, як ви розумієте, після тих процедур, якщо їх так можна назвати, які вони перед цим проводили. Представник ДНР почав нервово говорити, вже всі знають, про що мене викрали, що в інтернеті пишуть в Крим, що мене вивезли в ДНР, що мене вбили, що весь інтернет працює про мене, як місцеві Фейсбук, групи, телеграм-канали, їх це надзвичайно дратувало, і потім вони мені сказали, погоджуєшся зайняти дану посаду, або ми тобі ламаємо ноги. Я, скажімо так, взяти в руки і сказав, що я не хочу ні ламати ноги, не хочу погоджуватися працювати. Я взагалі не хочу працювати. Відпустіть мене, ні з ким працювати не буду взагалі. Вони сказали, що такий варіант не той товстий. Підійшов до поличок, взяв кувалду, маска, ну тащіть його сюди. Ті почали мене підтягувати до цього об'єкту, і в денерівець сказав, соглашаєшся або ламаємо ноги. Я вже нічого не міг сказати, я просто і все. І тоді він дав знак тому іншому і кинув кувалду, але ноги мені не ламали. І я говорив багато разів і повторюю, готовий говорити це будь-кому, тим, що мене не катували, я завдячую розголосу. Після мого викрадення, через годину після мого викрадення, моя мати опублікувала допис у Фейсбуці про те, що сталося. І допис за кілька днів набрав більше 100 тисяч репостів. Це лише один допис. Дописів від друзів, від знайомих, які теж набирали сотні репостів. Це було відомо, поширилося в засобах масової інформації України, і навіть інформація вийшла і за кордон, тому що були люди з-за кордону, які теж зв'язували, що я перебував у полоні. 6 травня окупанти сказали, що мене почали випустити, але не випустили. Коли я запитав пізніше, чому мене не випустили, що не випустили, тому що я упрямий, дерзкий і дієвий. Характеристика. Далі вже ситуація погіршилась, тобто мене сказали подумати до наступного дня, а я вже там тижнями знаходжусь. 12 вечора до мене у камеру, ну я був ще з двома хлопцями в камері, прийшов російський військовий, який почав звинувачувати мене, що я засланий козачок, що я агент і так далі. Тобто почались уже конкретні, як ви говорите, погрози і звинувачення. За їхніми даними, як вони сказали, що їм троє осіб, які при цій 77-ї колонії, сказали, що я проводжу контрпропаганду серед російських військових. Тобто, що я начебто проводжу розмову з рядовими солдатами і говорю, що скоро ви всі загинете. Але, на щастя, це звинувачення далі не дійшло. Єдине, що мені сказали, що ти здесь згнієш, тебе отсюда нікуди не випустять, ти здесь будеш гніть вічно. І також там обмежили мушку для того, щоб було неможливо дихати нормально. Ну, такі засоби. Але, знову ж таки, фізично не застосовували. Ближче до 20 числа травня мені не планують обміняти як мера Мелітополя. Я їм сказав, що я хочу, щоб мене обміняли, але ви розумієте, я не мер Мелітополя, я мер маленької громади, який практично нікому не відповідає, медійного мера Мелітополя. Через кілька днів вони сказали, що про мене і я там буду знаходитися, а вже потім
коли я практично вийду, тому що жодного голову громади до того довго не утримували. Я знав, там когось тримали добу, когось дві доби, вісім діб. Ну, я вже більше місяця знаходився у полоні. І 28 травня до мене підійшов один із в'язнів, сказав, що за мною приїхали ФСБ, ті, які катували людей. Вони мене завели в окрему кімнату, почали... Коли я почав на них відповідати, вони почали сильно дратуватися, що нам це не інтересно. Потім сказав, що готові вони мене випустити за трьох умов. Перше – це виїжджати. Якщо я спробую виїхати, то на першому ж блокпосту мене заберуть і знайде. Друге – заборонено будь-що погане говорити на Росію, тому що з'явилися якісь відомості про те, що я, ну, не, м'яко кажучи. І третє, що я маю продовжувати робити свою роботу, допоки вони не призначать свою людину. Я сказав, що я працюватиму тільки прапором і за українськими законами. Він тоді, ну, брудно лаючись, махнув: «Пускай, но когда ми назначимо свого чоловіка, ти тоді уйдеш працювати в школу». Ну, я погодився, того дня мене випустили, але вже через тиждень з виїздом, так як у мене немає власного транспорту, з родичів є тільки мама, і перевізники не хотіли братися за цю справу. Як я сказав, доволі великий розголос, і ризикувати вести мене, чим це може обернутися, люди... З одного боку, цей розголос допоміг, а з іншого боку, потім якраз таки заважав для того, щоб вибратися. Станіславо, ми зараз послухаємо зараз рекламу у ефірі «Звільніть наших рідних». Після цього продовжимо розмову і будемо далі розказувати вашу історію. «Звільніть наших рідних» – програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів. Програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів.
Повертаємося у прямий ефір «Звільніть наших рідних». І я нагадаю, що наш гість програми сьогодні Станіслав Захаревич, голова Софіївської об'єднаної територіальної громади. Це Бердянський район Запорізької області. Громада досі окупована. Станіслав розповів свою історію російського полону. Пробув там 34 дні. З одного боку, пощастило вам як людині, а вам як голові громади досі не щастить, тому що і територія, і люди залишаються в окупації. Розкажіть, як працюєте з цим зараз, що можна зробити взагалі? Взагалі роботу в місті Запоріжжя, де я зараз перебуваю, можна поділити на кілька етапів. Це було 13 червня. Перш за все, я поставив для себе завдання підтримку жителів, які знаходяться в окупації, зокрема і гуманітарну підтримку. Головний акцент, я вже говорив про це, робився на ліки. Тож протягом липня, серпня, вересня мені вдалося туди передати в окупацію 5 партій ліків. Тобто антибіотики і серцеві, протитиску. Волонтери надавали, ми туди доставляли, тому що це давало змогу підтримати населення і критично вразливі верстви населення, підтримати їхнє здоров'я і життя. Також у серпні вдалося і в липні вдалося передати кілька партій продуктових наборів на територію. Але вже наприкінці вересня, на превеликий жаль, окупанти настільки обмежили проїзд, що гуманітарну допомогу доставити на окуповані території стало практично неможливо. В роботі з окупованими територіями є ще чимало аспектів, на превеликий жаль, я багато про них говорити не можу, тому що є певні об'єктивні обставини, і поки територія окупована, то це неправильно. Але також з серпня місяця ми розпочали роботу стосовно підтримки, навіть з липня, розпочали роботу стосовно підтримки наших внутрішньопереміщених осіб з першого місця Запоріжжя. Тобто ми створили свій хаб Софіївської громади, тут наші переселенці мали змогу отримати гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, засобів гігієни, ліків. З вересня місяця в нашому хабі щодня проводить свій прийом сімейний лікар. Переселенці можуть отримати безкоштовні ліки, виміряти рівень тиску, цукру і так далі. Тобто надаються такі послуги. Крім того, ми періодично проводимо семінари з центром зайнятості, двічі це було, для роботодавців з території громади, а також для внутрішньопереміщених осіб. Запрошували управління пенсійного фонду, управління охорони праці, і вже наприкінці року ми почали підтримувати і переселенців по всій території України. Тобто знаходили благодійників, які надавали нам таку змогу, щоб ми могли вислати гуманітарну допомогу в межах всієї держави. З окупованою територією я тримаю контакт, наскільки це можливо, намагаюсь підтримати людей, для них найголовніше це зараз психологічна підтримка. Тому що в окупації людям надзвичайно важко, це не зрівняти ні з чим, і ті наші проукраїнські жителі, які залишились там, вони дійсно переживають пекло окупації, інакше я сказати не можу. Тож єдине головне бажання для всіх нас – це якомога швидше окупація, деокупація і перемога. Станіславе, а от серед тих, хто залишається, да, в окупації, чи відомі вам випадки людей цивільних, які пережили або переживають полон? А з території для мене, на превеликий жаль, багатьох людей забирали, кілька десятків. Жили різний період полону, це від однієї доби до 42 днів. Була одна людина, яку тримали більше, ніж мене. На щастя, більшість з них цілі, вийшли. Є й не гірші випадки, на превеликий жаль, я зараз про них говорити не можу, але станом на троє цивільних осіб з території нашої громади перебувають у полоні. Він перебуває з кінця червня минулого року, двоє з кінця листопада. Окупанти
взяли їх за фальшивими звинуваченнями. Скажіть, а власне, які у них підстави? Ми знову ж таки знаємо з інших історій полонених, ну і взагалі з того, що відбувалося на окупованих територіях різних, і на півдні, і на сході, і тут у нас на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, що вони ходили там або прицільно до когось, про кого їм сказали, або просто за фактом, якщо у людини там, наприклад, є військовий квиток, і людина колись служила, або колись працювала в органах правопорядку, або там якісь подібні ситуації. От що в вашій громаді, можливо, у вас є якісь там свідчення того, що вони ходили за чиєюсь вказівкою чи за чиїмсь доносом? Ну, на превеликий жаль, абсолютна більшість випадків, це більше саме за доносом, на превеликий жаль. Тобто хтось казав, що той партизан або та людина нелояльна до і так далі. А інша частина – це ті, кого вони намагалися схилити до співпраці. Абсолютна більшість – це, на превеликий жаль, за наклепами колаборантів. А скажіть, а от, до речі, про тих, хто пішов на співпрацю з росіянами, вам теж відомо, чи є такі в громаді, і взагалі, кого вони, можливо, призначили на ваше місце, що це за людина, що в громаді роблять, можливо, є якісь факти у вас? Так, рівень колаборації на території моєї громади дещо нижчий сусідніх і пов'язано. Це, зокрема, з тим, що якщо в сусідніх громадах обрали свою владу у березні, квітні, травні, то на території моєї громади райтер з'явився через 2 тижні після мого виїзду, аж наприкінці червня. В липні вони вже насадили інших представників окупаційної влади. Причому на цей момент 5 із 6 гауляйтерів – це чужаки, тобто вони не вихідці моєї громади. Два останні українські прапори зняли на території громади. Це було село Юрівка близько 10 липня з будівлі сільської ради та будівлі школи. А останній прапор було знято 2 липня в селі Єлисеївка на вишці мобільного зв'язку. Тобто півроку окупації на території нашої громади були українські прапори. Зараз на території колаборанти, їхній відсоток невисокий, якість така. А от, до речі, от щодо ситуації зараз, якщо у вас є джерела, та, свої, через які ви отримуєте інформацію, що відбувається в населених пунктах Софійської громади зараз, які настрої у місцевого населення і серед колаборантів? Бачимо, що в багатьох населених пунктах Запорізької області повідомляється про так звану евакуацію, та, тобто окупанти, ну, як мінімум, зменшують свою присутність. Чи помітні якісь такі процеси аналогічні на території Софійської громади? Ну, у нас було кілька курйозних випадків, коли Збройні Сили України успішно відпрацьовували по окупантам, то були такі випадки, коли колаборанти сідали готові втікати. Ну, це через низький інтелектуальний рівень, тобто розуміли об'єктивності. Щоб ви мали уявлення, до лінії фронту від нас має кілометрів, тобто доволі далеко. Зараз серед колаборантів паніка, тому що вони завжди казали «Росія навсігда» і «України здесь не буде». А все, що пишуть українські канали, телеграм-канали, наші засоби, і наші жителі-переселенці, це все ложь. Але коли наші говорять про те, що евакуація колаборантів з прифронтової зони, ми до неї поки не належимо, жителі моєї громади бачать щодня до десятка швидких допомог, які їдуть в напрямку і у зворотньому напрямку, бачать евакуаційні автобуси, якими вивозиться населення прифронтових регіонів у бік Бердянська, то вони розуміють, що дійсно щось відбувається нехороше. Додало перцю в цю страву ще той факт, що російських спецслужб приїхали на територію і взяли від деяких колаборантів підписку Їзд. Підписку не знаю, про невиїзд, я правильно зрозуміла? Абсолютно вірно. Підписку
виїзд, тобто про те, що їм заборонено до вказівки зверху виїжджати з громади, що надзвичайно колаборантам не додало енергії. Так, це так, наче там, як маска. В мишоловку, так, клац. Так, так, і навіть намагався з родичів колаборантів, з дуже близьких родичів виїхати на територію, власне, за отриманим російським паспортом, і їх завернули. І паспорт не дали їй виїхати, не дозволили. Ні, їм сказали, вам виїзд запрещен, возвращайтесь назад. Тобто таким чином окупанти намагаються зберігти хоча б якусь видимість контролю над окупованими територіями, але руками колаборантів. Да? Тому що, так, якщо всі втічуть, то всім все стане ясно. Коли прилетить, то прилетить не в них, а в колаборантів. А колаборантів не жалко. Так, і за останні кілька днів кількість російських окупаційних території громади різко збільшилась. Вони займають пусті будинки, вони займають будинки, які виїхали за кордон або на підконтрольну територію України. Частина цих окупантів з Токмака або з Чернігівки, тобто з території, які знаходяться північні громади. І наше мирне місцеве населення окупанти починають відтягувати свої певні резерви від лінії фронту і кувані, наприклад, там, в магазинах, на вулиці, окупанти там зрядять на контакт, вони говорять, що воювати не планують, вони планують повертати, їм вже це все набридло. Тобто серед них бойовий дух доволі низький. Є, звісно, дуже агресивні окупанти і погрожують там депортації, вигнанням. Практично на території громади відбуваються облави, це спеціальні загони, ходять з будинку в будинок і говорять, якщо ви не отримаєте російський паспорт, то депортують. А роблять вони це для того, моя особиста думка, чому отримувати російський паспорт. Ми чудово розуміємо, що перші паспорт – колаборанти. І коли відбудеться звільнення території, це буде таким певним того, ким людина себе уявляла. Але взяти паспорт, то буде значно складніше проводити цю ідентифікацію. Чи людина добровільно пішла, взяла цей паспорт, бо працювала з окупантами, чи її змусили насильно, погрожуючи розправою і їй, і її рідним. Так. Пане Станіславе, я от ще на сам кінець хочу запитати. Знаєте, ми зараз дуже багато бачимо в медіа повідомлень про те, що з прифронтових частин Запорізької області окупанти дітей типу в евакуацію вивозять, ми це називаємо депортацією. І от бачу, як медіа намагаються відстежувати маршрути, куди везуть, і в бік Бердянська, зокрема, везуть. Скажіть, через вашу громаду провозили, можливо, ви там могли надати якісь свідчення прокуратурі з приводу того, кого провозили, в якій кількості, хто допомагав, якщо хтось допомагав, власне? На території моєї громади поки що фактів вивезти не зафіксовано. По школам, які працюють за окупаційним законодавством, по команду зібрати людей в дитячий лагер. Тобто вони пропонують поки що добровільникам віддати дитину до дитячого табору, але випадки вивезення дітей, на щастя, поки що у нас не було. Те, що ми могли спостерігати, те, що спостерігати наші жителі, це лише як проїжджають оці автобуси евакуаційні і все. Тобто ні організаторів такого процесу поки що немає, ні самого такого процесу. Що ж, будемо сподіватися, що цього і не буде, і що Збройні Сили України прийдуть швидше, ніж окупанти встигнуть вивезти дітей. Нагадаю, нашим слухачам і слухачкам говорили у ефірі з головою Софіївської об'єднаної територіальної громади Станіславом Захаревичем. Це Запорізька область, окупована частина, Бердянський район. Станіслав Захаревич був в російському полоні на початку російського вторгнення, потім виїхав, зараз намагається
намагалися допомагати і керувати своєю громадою, яка залишилась в окупації. Ну, а ми слухали його історію у програмі «Звільніть наших рідних». Сподіваюся, що багато мешканців Запорізької області почують цей ефір і також звернуть увагу на інформацію, яку я постійно нагадую, про те, що існує телеграм-бот для документування воєнних злочинів «Енергодар СОС», який створений саме для мешканців тимчасово окупованих районів Запорізької області. Ви можете безпечно для себе повідомити про воєнні злочини росіян. Ваші свідчення будуть використані для притягнення винних до відповідальності в українських і міжнародних судах. Знайти «Енергодар СОС» можна, відсканувавши QR-код на екрані, якщо ви дивитеся на соціальних мережах, або в рядку пошуку телеграму набирайте «Енергодар СОС» одним словом і побачите цього бота в результатах пошуку. Він підкаже, як правильно передати наявну інформацію. Я нагадаю, що ефір програми «Звільніть наших рідних» для вас провели я, Анастасія Багаліка, мій колега-співведучий Ігор Котелянець, за звукорежисерським пультом Ірина Нижник, відеоредакторка Таня Марія Литвинюк. Слухайте, думайте. «Звільніть наших рідних» – програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів.